На Миколаївщині Служба безпеки України спільно зі слідчими Національної поліції викрила на хабарництві голову районної ради. Чиновник вже не вперше вимагав гроші з місцевих підприємців. Після того, як на рахунок будівельної фірми було перераховано 450 тисяч гривень, посадовець отримав 10-ту частину від цих коштів. Під час передачі грошей шахрай потрапив до рук правоохоронців. За фактом скоєного відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Посадовець організував схему, за якої отримував доволі значні відсотки з місцевих комерсантів за виконання будівельно-ремонтних робіт. Зокрема, в тій конкретній ситуації, про яку йдеться, він поставив вимогу отримати свої 10% за проведення ремонтних робіт в приміщенні комунальної власності в районному центрі.